Цього тижня батьківський чат вирішував, чи варто користуватися підгузками. «50/50 Корисно, наприклад, якщо десь подорожувати, їхати, то так, це корисно. А якщо вдома, то можна використовувати пільонки, також є, на, ну, як і підгузки. Можна їх розрізати, чи, ну, цілу підкладати, привчати дитину з ранніх років до гаршочка. Це, думаю, це кожен вирішує сам. Без підгузків це досить важко, тому що це, ну, дуже велика економія часу. Плюс потрібно підходити до підбору підгузків з розумом, тому що, до прикладу, є такі підгузки, які не підходять хлопчикам, а тільки дівчаткам. Плюс потрібно знати, вичити, що таке пелюшковий дерматит, як за цим слідкувати. Якщо правильно користуватись підгузниками, якщо дитині дозволяти після того, як ми міняємо підгузник, хоча 5-10 хвилин приймати свіжі повітряні ванни, то, в принципі, ніякої проблеми від цього не буває. Місто десь війти і то. А вже там вже навіть 4-5 місяців ми старалися з собою коляску вічну, багато у нас вещей, і ми, ну, не дуже ми так. Користувались, але, скажімо так, є так, що користуються, в них йде 2 пачки на тиждень, нам вистачало пачки на місяць приблизно. Тобто це ніч або коли йдемо десь, ну, вулиця чи щось таке. Вдома, то ми ще старими методами тими, як колись ми там і тому подобне. Старались так. В наш час неможливо мамі бути мобільною без них. Тому в мене хоча хлопчик, я знаю, що хлопчикам треба найменше, але особливо я пережила переїзд, я без них не могла обійтись взагалі. Я не уявляю, як наші батьки гуляли з дітьми такий довгий час. Я слідкую за шкірою дитини. І якщо я бачу, що я знімаю підгузники, шкіра дитини нормальна абсолютно. І мало того, я помічаю, що я практикувала з старшими дітками, я їм не одягала підгузники вдома. І хочу сказати, що їм було від цього важче. Ну, особисто в мене. Вони починали шкіра красніти, вони плакали, спокійно не спали, кожен раз просипались, коли потрібно було змінювати. А підгузник в діло, дитина спокійно спить, і коли я вже бачу, що вона некомфортна, я одразу змінюю. Я не дочікуюсь якогось, скажімо так, я не чекаю 4 години для того, щоб змінити, бо прийшов час. Я дивлюсь по дитині і все. На сегодняшний день в Америке возникла серьезная проблема. Это импотенция мужчин, которые рождены были и долго содержались в памперсах. Почему? Потому что терморегуляция мошонки, кожа мошонки должна быть на градус ниже, нежели кожа вообще полностью. Памперс не дает этому комфорта. Природа придумала здорово, а мы вот влазим туда, куда нам не надо влазить. Естественно, возникает отсюда масса проблем. Тоже, когда ребеночек, не вопрос, вы идете к доктору, вы идете в гости, одевайте памперс. Но когда ребенок дома, есть старые добрые пеленки. Вот ими желательно и пользоваться, чтобы не экономить себе, а в итоге получается все это на здоровье ребенка сказывается.